У Миколаївській зоозахисниці вилучили трьох собак. У суді продовжили розгляд справи щодо вбивства жінки на Оляуцькому узвозі. Доброго ранку, в ефірі новини на Йо Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Своєчасна ветеринарна допомога тваринам не надавалась. Собаки виснажені та потребують індивідуального догляду. В Центр захисту тварин надійшов офіційний висновок Миколаївської державної лікарні ветеринарної медицини після огляду трьох тварин, вилучених у Миколаївської зоозахисниці Лідії Шуст. На неї подаватимуть заяву до поліції. Комісія мала звільнити приміщення, яке незаконно займала Лідія Шуст. Тобто, і передати його у власність міста. Треба було забезпечити безпеку працівників комісії. Ми приїхали, працівники місцевого ЖЕКу вскрили фіртку, ми зайшли на територію, там виявили трьох собак. От, ці три собаки були забрані на КП, от, стан їх був жахливий, умови тримання жахливі, собаки напівголодні, вода би якась була в мисці, але не свіжа, кругом бруд, фекалії. Зокрема, на лікування собак, які зараз знаходяться в Центрі захисту тварин, збирали гроші в соцмережах. Попри це, своєчасна допомога тваринам не надавалась. Це офіційний висновок ветеринарної держлікарні. Тварини у край занедбаному стані, говорить ветлікар Сергій Мовчан. У одній тварини було виявлено враження верхньої щелепи, там наскрізний отвір, трохи далі носового дзеркала. Виходить, ще травма нижньої щелепи, там, ну як не верхньої щелепи, тільки з сторони слизової оболонки. Дана тварина на даний момент в неї там гнійних процесів ніяких немає, але ж це тварина не може споживати нормально їжу, пити. Їй потрібен догляд людини. В основному були зарощі переломи. У однієї тварини перелом на зап'ясті, передня права кінцівка. У іншої враження було, скоріш всього, тазостегнового кісток. Зараз тварини як інваліди. Тобто вони не можуть самі якби нормально ходити, тобто вони кульгають. Вартість лікування щелепи одного з псів складатиме щонайменше 20 тисяч гривень, говорить лікар Сергій Мовчан. Додає, при надходженні тварини були боязливі та агресивні. Для того, щоб вони адаптувались, потрібен час та догляд. Ми подаємо заяву в поліцію на жорстоке поводження з тваринами, тому що то, що ми побачили, це в чистому вигляді, це жорстоке поводження. Тобто це залишення собак без нагляду, це не надання їм медичної допомоги. Ну, це, скажімо так, не по-людськи, то, що ми побачили. Ми намагалися зв'язатися з зоозахисницею Лідією Шуст. На телефонні дзвінки жінка не відповідає. Забрати тварин також не намагалась. До мене на зв'язок вона не виходила. Я не знаю, подальша доля цих тварин. Тому що без індивідуального догляду вони не мають шансів на те, щоб вижити. На КП, на жаль, ми не можемо забезпечити необхідний ветеринарний медичний догляд за одною з тварин, якою прибита щелепа. Там потрібна достатньо складна операція, наших можливостей тут не вистачає. От. Дві інших будемо шукати або на прилаштування, або якщо не знайдемо, куди прилаштувати, ніхто не захоче їх забирати, тоді у сроки визначені законодавством проведемо евтаназію. Тобто я не бачу іншого шляху. Термін до евтаназії тварин, про який говорить Олександр Голобродський, складає 2 місяці. Забрати собак з території комунального підприємства може будь-хто. Лідія Шуст також може озвучити на нашому телеканалі свою версію щодо стану тварин. Катерина Балєєва, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Центральному районному суді міста Миколаєва продовжили розгляд справи щодо вбивства жінки на Оляуцькому узвозі. Судді мав прийняти рішення щодо продовження запобіжного заходу підозрюваним. Судове засідання розпочалось не в повному складі. На слухання справи не з'явилось жодного з трьох адвокатів обвинувачуваного Артура Вацмана. На суді його мати пояснювала причину неявки захисників. Я спілкуюся з захисниками. На позаторному засіданні Вацюк сказав, що всі далі засідання у нього з вами не совпадає по числам. Вот. Когда приїхала Петра Перебор,
сказала, давайте хоть одно заседание какое-то перенесем или согласуем. У меня будет тоже ни одно заседание не совпадает. Клыть в командировке в Херсоне. Все. На прошлом заседании было сказано, что на это заседание никто не может прийти. Значит, на второе число будут все три адвоката. Аби прийняти рішення, суд викликав незалежного державного захисника, який представляв інтереси обвинувачуваного. Після перерви та заслуховування обох сторін суд постановив для Івана Пигорєва та Артура Вацмана продовжити запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 2 місяці. На такий же термін продовжиться і домашній арешт у Єлизавети Семерікової. Наступне судове засідання відбудеться 2 вересня. Вікторія Чернявська, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Нагадаємо, в ніч з 1 серпня 2018 року на Ілявському звозі до смерті забили жінку та забрали з її тіла цінні речі. Правоохоронці затримують 3 одеситів з підозрою у вчиненні правопорушення. За версією слідства, 2 чоловіків та дівчина через сайт знайомств знайшли потенційну жертву для пограбування. Під час зустрічі розпочалась сутичка, жінку вбили, затриманим загрожує до 10 років позбавлення волі за умисне вбивство. Наступний випуск новин вже о 8:00. До зустрічі за півгодини. А я передаю слово у студію «Нового дня» ведучим Олені Клеті та Тетяні Макушеві. Тож не перемикайтесь.